Якщо чоловік по-справжньому любить жінку, то емоції повинні бути справжніми, сильними і палкими, як у кліпі співака Марк «Шторм». Сьогодні на другому місці дивимось і голосуємо. Нове відео від гурту Monaco Project було новинкою, а вже сьогодні краще відео України. Хлопці, так тримати, вітаємо і дивимось відеохід «Сни» з першої сходинки нашого чарту. Я покинув город твой, мені тісно в ньому. Здесь для мене не світить сонце, даже днем. Уезжая, забирал тебя с собой, но побоялась оставлять ты город свой. В снежном городе мне грустно без тебя. Мысли по волнам несут к тебе меня. Я скучаю по тебе, скучаешь ты. Снятся нам с тобою друг о друге сны. Это сны, это сны, это сны беспощадной зимы. Ожидание тепла, ожидание новой весны. Сохранить наши чувства с тобой мы, увы, не смогли. И разлука стирает мгновенье нашей любви. Расставаясь, мы не знали, что любовь будет трудно сохранить и встретить вновь. Время расстояния так мешали нам, и теперь мы сны не делим пополам. И уже не слышен в трубке голос твой, только в снах моих любовь всегда со мной.
больше побыть с тобою в наших снах. Пусть они нам снятся в разных городах. Это сны беспощадной зимы. Ожидание тепла, ожидание новой весны. Сохранить наши чувства с тобой мы, увы, не смогли. И разлука стирает мгновение нашей любви. Ще раз вітаю з перемогою гурт Monaco Project та очікуємо на свіжу музичну кров. Новинки! Океан Ельзи презентує сьогодні нове відео на пісню «Обійми», зйомки якого проходили у центрі британської столиці. Режисером кліпу став відомий у світі музичного та рекламного бізнесу режисер Говард Грінхаль. Ось так от. Залишилось лише подивитися відео та гідно оцінити його у нашій програмі. Коли настане день, закінчиться війна. Там заубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, так лайно, і не пускай. Душа складай зброю нині, невже так і вона так хоче теплих слів. Обійми мене. Вже вп'ятий шоу відзняв для Boombox режисер Володимир Лерт. На рахунку цього митця такі відеороботи гурту Boombox, як поверхи, наодинці, етажі, пашлавон, забуйки. І зараз перейшов час оцінити нам ще одну відеороботу, яка сьогодні вважається другою новинкою нашого чарту. Стань мені самою, саме тою піснею, будую світ і розламую кожного разу після. Лишись на першому, на своєму місці. Ця подорож вже завершена, а швидкість ще 200. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина.
як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може. Знані на весь світ команди, мультиплатинові диски, всі вони круті, ну звісно, але так далеко звідси. Декілька простих акордів і мелодія лунає. Сподіваюсь, відчуваєш, хто про тебе справді дбає. Руту не шукай, твоя вона не дарує речей, даруй сина. Як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може. Відтепер німа людей губа, розмір їх обрядів замалий. В інших всіх світах моя була, і нарешті стрілись на землі. Не закінчуйся наївний сон, двоє на планеті проти всіх. Не дивись на них, не слухай їх, це лише між пальцями пісок. Руту не шукай, твоя вона не дарує речей, даруй сина. Як тобі не знаю припасти до душі. Відомі конкуренти на ринки теж оголошення. Залишається тільки зайти на портал fmtv.com.ua і віддати голос за улюблений кліп. Слухайте гарну музику, заходьте на наш сайт fmtv.com.ua, читайте музичні новини, будьте завжди в ритмі драйвового настрою. І побачимось зовсім скоро. З вами була я, Лілія Максимова. Па-па!